я був гарним хлопчиком. Сильним. Ніхто не досконалий. Ти тільки робиш сину боляче. Я не знав, що робити. Досить. Я не допомагатиму тобі, доки ти сам цього не зробиш. Мамо, я не хочу завдавати тобі клопоту. Просто поїду на кілька днів. Добре покататися, Ерік. Неодмінно. В другій половині дня очікується сильний буревій. Це, певно, найсуворіша зима за останні роки. Немає сигналу. У першу чергу необхідно заявити про зникнення. Про це займе десь 2 дні. Я не можу стільки чекати, знаючи, що він десь там. Знайдіть мого сина. Не думаю, що мені багато залишилось. На глибині 6 футів. Але життя продовжується. Нічого не має сенсу, доки не озирнешся в минуле. Скоро у кіно.